14 жовтня у місті Бучач відбулася презентація книги «Лабухи». У праці зібрані історії із безлічі районів, де працювали віртуози весільної музики. Розповідь про створення та спогади тих років від авторів книги та музикантів – Михайла Маслія, Івана Яцківа, Михайла Плескуна та Петра Гадза. Стережися виставляти свою милостиню перед людьми, не сорми перед себе, щоб хвалити тебе в голос. Хай таємним буде добро твоє, твердить Євангеліє Слово. І все ж, цей унікальній книзі, да в крила вилетіти в вічне книжкове небеса, меценат Петро Гац. Що б ми не казали і що б ми не говорили, але все спочатку було слово. І слово – це мова, і Біблія каже. І слово – це мова Петро Іванович. Коли виникла така ідея, він сказав – робимо. Книжка писалась найбільше якраз апогеї, коли карантин почався. Це є коронавірусне видання, де Петро Іванович знав райони. І я десь на початках думав, спочатку тільки Тернопіль зробимо. Відомі музиканти, але коли дійшло до районів, райони вийшли настільки колоритними, настільки цікавими. До речі, райони вже щезають, а в нас ще всі райони є. Тут є 42 ресторани і згадані всі музиканти і цікаві історії. Хтось краще розказав, хтось гірше, але я схиляю голови перед кожним, хто в ту епоху давав людям насолоду. І дуже гарно вийшов Бучач, Заліщики. І читаю з бараш, плакати хочу, бо є що згадати і з таким трепетом і колоритом. Бережани, де старі музиканти. На першій сторінці є Бережанське, Бучацьке і Тернопільське. Це і є ще апаратура самопальна. Недавно приїхав наш товариш з Америки, який робив, клепав сам під Sound City і Маршали. І він, Ігор такий Остапенко, він зараз живе в Америці, і він ухитрявся. З цими фірмами він розказував в деталях, де що крав, бо не було тоді нічого, була апаратура тільки клубна, де динаміки брав, ці ящики неможливо було носити, вони були дуже тяжкі. Але те, що ухитрялись і виходили з положення, і треба подякувати кожному, хто це в той час робив, і те, що так сталося, що Петро знав дуже гарний район. Я знав місто, допомагав. Юра Мерва знав, до речі, вони два закінчили музичне училище Тернопільське, і мені приємно, що я там третій, теж малими буквами написаний, найбільшим. Мені приємно, що два, вони мають стосунок до Соломії Крушельницької. Петро народився, скільки тобі до Білявинець? Недалеко. Біля Колиськи. Кілометрів 6. А Юра Мерва живе в Білій, звідти є музей Соломії Крушельницької. І мене мучить те, що якось Бучач легенько віддав це, Соломію віддав більше Біла відома, хоча всюди енциклопедія написано Бучацький район. І якщо взяти, що Бучач має славнозвісного Пінзеля, Агнона і Соломію Крушельницьку, то ці більше відомі. Тому я би при нагоді собі сьогодні, думаю, їду. Чому би Петра Івановича не попросити, щоб більш увічнити Софію Амросіївну? Може якийсь заклад, може музичну школу присвоїти ім'я. Буде через 2 роки, буде 150 років з дня народження Крушельницької. Може зробити зараз сучасно мурал, знайти стіну, прорекламувати. Ти вже стільки зробив, я вірю, що ще й ти це зробиш. А приїхав на день Бучача Павло Зібров. І ночував він в мене, Михайло Маслій теж ночував. І зранку ми вже прийшли на сніданок, а Павло ще там приводив себе в порядок. От. І ми з Михайлом почали говорити, куди Україна рухається, про культуру українську, про завтрашній день України. І згадали теж про якусь епоху цих людей, про Івасюка, про Яремчука, про Зінкевича, про багатьох інших, хто живий, кого вже нема з нами. Ну, таке життя людське, так? От, і Михайло каже, що я випустив багато книжок,
А от не ще тема от, лабухів, що таке лабух? От сьогодні вийшла якась пісня естрадна, чи якийсь твір. Будь-якою мовою. Будь-якою мовою. Чи то англійською, чи то це. І завтра ти в ресторані це граєш. Тобто це люди, які по слуху автоматично перекладають це в музичну партитуру. Це називається лабухи. Тобто, які послухав і за 5 хвилин заграв. От. І я хочу сказати, що сьогодні тут з нами лабух Іван Яцьків і лабух Михайло Плескун. Вони теж музиканти, вони теж своє життя присвятили музиці. А це були наші найкращі роки, тому що ми були молоді. Звичайно, це не просто було, це є про що згадати, тому що це є наша історія. І коли прийшов Павло Зібров, власне, вже снідати, і ми йому говоримо, каже, Павле, у нас виникла така ідея, він каже, як Петро, якщо Михайло, якщо ви зробите, то ви обов'язково мені вийшли цю книжку, тому що я би хотів, щоб це було по цілій Україні, а ми охопили Назбручанський край, так, Михайло? Так. Де згадали кожну особистість, де згадали наших соловейків, які прославляли Україну. І коли починаєш читати книжку, і як Михайло згадує про нашу найбільшу талановиту людину, це нашого пісенника Володі Васюка, коли ти читаєш про Назарія Ярімчука, про багатьох інших, то прямо чесно, от я заплакав, бо я згадав теж ті молоді роки, де ми, Михайле, слухали їх. На другий день ми вже грали їхні твори. І на цьому трималася українська пісенність, українська культура. Це було зародження нації. Михайле, адже ти повинен зрозуміти, колись в ресторані ти не мав права грати будь-що. Це мусив бути репертуар, він мусив бути завірений. Репертуар мусили перевіряти. Якщо ти заграв щось інше, то тебе потім запитували, а чому ти це зробив? Навіщо ти це заграв? Тому що все, це була цензура, це була унітарна держава, яка контролювала кожний крок, в тому числі і музикантів. Так що ця епоха була перед Днем української незалежності. Те, що хлопці співали з такою насолодою, особливо коли рідне замовляли. Ну, ресторан це таке, хтось прийшов, міг лізгінку замовити. Хтось міг замовити yesterday, Петро Іванович любе. Тоді не було такого, що музикант сказав, що ні. Я вон, при нагоді хочу прочитати слова, які стали епіграфом цієї книжки. У всі роки Володя Івасюк дуже любив ресторани глабухів і неодмінно відзначав, що це такі музиканти, які тобі заграють все, і сльозу витиснуть, і настрій піднімуть завжди. Вони для нього були блискучими виконавцями мелодій та пісень. Я продовжу цю тему. Вже сказано набагато вже пана Михайла і пана Петра. Та якого? Ну добре, просто Петра. Дійсно, я в Америці жив в Чикаго. І з Богданом Калиніком ми дуже спілкувалися, і до сих пір спілкуємося, і в хороших відносинах. Ну, за нього можна сказати, це теж, це є лабух всього Чикаго і Північної Америки. Хоч він священник, він... Він з Бариша. З Бариша Бучицького району, бо є з Бариш, може, правильно, щоб зрозуміти, що це з нашого району, села. Ось, і, ну... Це дійсно лабух з високої такого рівня, і він всюди, він де потрібно, він там буде, і що, з, чим, з чого почати і чим закінчити, він буде завжди присутній і дуже такий авторитетний, ну і багато в нього є того потенціалу, тому що людина обдарована, має дуже великий хист, як до музики, і водночас дуже духовного рівня він. Є високого рівня, який його поважають вся, можна сказати, і діаспора, і всі його знають обличчя, і всі не тільки знають, але і поважають його за той талант, як священника, і
водночас як музиканта і співака в нього прекрасний дуже голос, і він дуже вписується в будь-яку компанію, може бути, де б то буде, чи це буде в церкві, чи це буде десь на зібранні українських емігрантів, чи десь навіть чи в консульстві, де б то не було, він завжди себе поставить на такому високому рівні, причим, що його скромності також немає меж. Він дуже скромна людина, Михайло, де хочеться. І твої скромності теж немає меж. Ну, дякую за комплімент. Я, звичайно, не знав, що я такий скромний. Але я говорю за нього, де дійсно можу це сказати, що це дійсно правда. І приємно навіть, коли вже Петро подзвонив мені і каже, слухай, буде такий ти чоловік, там Михайло Маслій, я перший раз чув, навіть не знав, хто він, що, де, що. Там збираємо писати книжку і так далі про ті всі наших лабухів. І це все. Я спочатку не міг якби то собі так уявити, про що буде мова і так далі. Але завдячуючи пану Михайлу, який дійсно почав то розпитувати, входити навіть ті спогади, бо вже давно забулося, то скільки часу пройшло, адже ми були молоді, як дійсно сказано, енергійні, та тої енергії хоч відбавляє, нам завжди не вистачало 24 години на добу, бо тому що і робота була після робота. Наприклад, Петро робив джурині, я в будь-що в сільгоспі. Ти хотів, щоб весілля було і понеділок, і вторник, і середа. А так приходилося. З весілля суботу відіграв, неділю ресторан, зразу за всю апаратуру і складати, розкладати. І причому так, як було дійсно сказано, що треба було грати в високому рівні, бо в ресторані старалися. Дійсно, це були лабухи, які була жива музика. Так, жива музика, і це все не було такого, щоб сказали, і ми не знали, що заграти. Ми все одно це робили. На ходу ловили, на ходу все це. Група складалася 6-8 чоловік. Було так, було по-різному. І дуже мені повезло, можна сказати, на таких. Таких як Петро, таких як Андрій Шелікевич, такі, які так само покійний царство йому небесне. Також Ольга, Оля, як як то вона? Я забув її. Бачу, а мені не розказав. Рідкість, коли жінки співали в ресторані. В нас. Там в музичній школі в Жирині Сосновська. Оля Сосновська. Було багато Олі, я не знаю. Яка в тебе в серці? Ні, вона дуже відіграла велику роль в нашому ансамблі, бо нас всюди вистачало. Ми так бувало, що з концерту з октября тоді ще був зараз Березіль, і зразу на весілля треба було їхати. З весілля вже треба було на ресторані грати. І так на нас було дійсно. Так прийшла молодість. Така була наша молодь, але вона була цікавою. І що характерно, що ніколи в нашому житті не було тісноти. Навіть було так, що приходилося, я вже квартиру знімав, бо була вже сім'я Піторговиці, одна кімната, але всі помішалися там на одному двохспальному ліжку, і диванчик був, і кожному вистачало місце. І все ділили, ну, чим були багаті, тим ніхто ніким не гидував, там, і не представлявся, що він чимось більш. Ми всі були однакові, всі на одному рівні. І всі, головне, що було по-братськи, якось так вся така компанія зійшлася. Я кого не згадаєш, завжди якісь, де ми могли зустрітися? В центрі, той десь звітом вже підійшов, той звітом поздоровкалися, вже знаходимо якусь, обговорюємо якусь чи нова пісня, чи нова мелодія, чи якийсь новий ансамбль появився. Все це в нас було на слуху і було на язиці. Те спілкування, воно завжди, його неможливо забути. Михайле, на весіллі благословляла батько і мати. А музиканти грали. Так. То скільки ти поміг благословити молодих пар, як ти думаєш? Ой, то не перелічиш. Це ті роки, то вже то певне неможливо. Якщо в середньому за рік виходило 35 весіль. 35-50. 50. Ну, ну такому, як мінус десь так. Ну то можна порахувати за ті роки. 20 років, так. То я знаю, то багато. Став солідний. Ну. Хоч був радянський час, але в піст весілля не справляли. Ні, я ще хочу доказати оцю ситуацію. Фактично ці лабухи, ці весільні музиканти чи ресторанні музиканти, вони дійсно несли культуру.
Дивіться, нам все тільки нагнітали про комсомол партію і БАМ тоді. А ми робили, а ми навпаки робили. Ми супротивились тому. І старалися, що ще, все це зібрати. Скільки нас кликали до тої структури і запитували, а чому ви так зробили, а чому ви то заграли, а чому ви то зробили? Ми такого зробили, але робили своє. І не знали, що ми робили. Не раз були так, не раз були такі, що і на весіллю, ну, активісти, вчителі, там, чи ще якісь за Чингисхан, ми як тоді грали Чингисхан, нам ставили претензії. Що ви там вже цього? Ну, Михайло, дякую, Іван Семенович ще живий. І тоді був в культурі керівником парторганізації. От, і я став директором музичної школи, і він до мене зустрівся і каже: Петро Іванович, партія комуністична рахує за потрібне, що ви достойний бути членом. Я кажу: Іване Семенович, ти придивіться ще до мене, я молодий, дайте мені ще шанс. Через півроку він знову приходить. Я вдруге вам кажу, що це вже погоджено на вищому рівні. Приїдьте до мене в Язлівці, кажу, Яблонівка дійшла, приїдьте, поспілкуємося там, він приїхав. Я сів за фортепіано, гарно пограв, заспівали. Був свинокомплекс, поїхав до Чорного, до керівника, подивилися на свині, виїхали до лісочку, трошки пообідали чи повечеряли цей, і вже їду назад, коли горілка була дефіцит, пару фляшечок кинули. Я кажу: Іван Семенович, прошу. Залишіть мене в спокої з партією. І так я до комуністичних лав не вступив, він все казав: Петрусю, я тебе послухаю, я тебе послухаю. І так, так мене комуністичну партію Бог не затягнув, не дав затягнути. Тобто не вступив, бо я то єврея, ти все. А директор, то завжди ти мусив бути партійний, все. Я дивлюсь, як хлопці говорять, з якою насолодою, я не знаю, чи камера ловлює, наскільки блистять їхні очі, згадуючи той незабутній час. І в мене якась виникла думка, що можна гарне кіно зробити, що є кого запитати, щоб воно ще наживо залишилося. А я хочу ще кусочок прочитати, оскільки нема Богдана Калинюка з нами, а він зараз працює священником парафії Святої Трійці американського міста Бенселвіл, штат Іллінойс. Кусочок його, бо без нього не можна. Він бучацький, і він таке вітання Петру Івановичу зробив з Америки. З дронів знімав, з Чикаго такі речі, що мурашки по тілу бігали. Я читаю кусочок Калинюка. А ще молюся Богові і дякую постійно, що послав такого друга, як Петро Гац, який мені став братом. Він любить мене, а я його. Його внучка Ліля кличе мене дідусь. А коли останнього приїзду захворів, лежав в Тернополі, то Петрова дружина Марія щоденно привозила мені їсти. Коли приїжджаю до Бучача, нам нікого не треба. Я і він. Найголовніше, щоб Петя взяв баян в руки. Видається, що можемо тижнями співати, не повторюючись. Він просто молодець, перлина, як для мене, так і для України. Ніколи не встидаюся сказати парафіянам, що грав на весіллях і в ресторанах. Навпаки, горджуся цим. Завжди поєдную свої погляди, пройдені з діяннями царя Давида, який написав Богові псалтир. Не був би він музикантом, не був би він музично здібним, церква не мала б стільки гімнів, присвячених Богові та Ісусові Христові. Прихід Месії Спасителя, а як оспівав пророцтва, залишив псалми покаяння. Музика завжди була невід'ємною з Богом. Недаремно в нашому народі побудує істина, вище пісні, лише молитва. Той, хто співає, той подвійно молиться в церкві. Ніж мурашки по тілу. І останні мурашки ми такі пробігали, коли на презентації в Бучачі ми записали відео. Вітання, і Володя Прокопів, який був музичним керівником ансамблю «Смирічка», пригадав, до речі, зараз в Ютубі надзвичайно популярна пісня, яку написали два випускники Тернопільського музичного училища, Петро і Саша Борміцький, вона має вже 1 200 000 переглядів, може, просимо, щоб Петро ще про неї згадав. І коли Прокопів згадав, як в якому-то селі ти вийшов за співав «Смирічка»? А в Коробці. Коли в Коробці Петро відважився і вийшов на сцену і не побоявся заспівати музикантам «Смирічки» Назарі Яремчуку, хлопці всі ахнули, за всі роки «Смирічки» ніхто такого голосу не мав. І йому це згадалось, бо не міг не згадати зараз. Шедевром стало це українське поле. Петро якось Борміцькому, який ніколи не писав віршів, написав такий шедевральний вірш і таку музику дібрав, що
що поєднав все, і сад, і поле, все Петрове життя, і те, що він музикант, і те, що назбиралось понад мільйон переглядів, це не наш час, це не час цієї нашої епохи. Зараз люди дзідзя люблять дивитись, хоч з матюками там мільйони переглядів, а тут справжнє за мільйон. Те, що можна говорити багато і багато, оскільки в нами ще є. Я хочу доповнити пана Михайла. Хочу подякувати колегові своєму хлопцю. В першу очередь Петрові, Петру Івановичу. Петру Іванович, я був завжди простий. Добре, Петя. Хочу подякувати, бо якби не ти, такого шедевру би не було. От хлопці, Михайло, Юра, все читаєш, закохуєшся. Були такі часи, ми вже давно знайомі, від музичної школи ми такими малими хлопцями приходили і одного викладача займалися, покійного нині. Олександра Ратушного. Петро на рік старший був, я молодший на рік. А разом після того нас судьба так з'єднала, що ми пішли грати. Я грав трошки з другими, потім прийшли і ресторан. І так ми вже познайомилися, дружба така у нас була. От пан Михайло, ми дійсно, так як Міша каже, ми збиралися в центрі міста, якась нова пісня, на послуху, магнітофон, все, приходили і грали. Дійсно, Петро є надійна людина. Якби не те, Петя, то я думаю, що і книжки б не було. Пан Михайло і хлопці. Хлопці, вам велика шана і дяка від всіх музикантів. Жаль, що через тут нема таких присутніх. Ми разом грали ще два чоловіки, був у нас такий Зіновій, покійний, Зіновій Нетреб'як і Остап Бонусяк. Ага. Дійсно, Остап такі. Микола Бриган. Так. Так. Саме. Ну, багато відійшов. Петро Мельничук, Кучулав Мирон. Кучулав, дійсно. Багато. В книзі є багато деталей цієї епохи. Є спогади великих музикантів, є Ян Табашник, є Левко Дудковський, є Іво Бобол, є всіх Оксана Пекун, Віктор Павлік. А я хочу зачитати не музиканта, кусочок, кіноактора культового Івана Гаврилюка, який знімався в Бучачі неодноразово в кіно. І ось він, що згадує, Кость Петрович Степанков, де було дуже багато відомих популярних кіноакторів на квадратний метр в Бучачі. Вон, що він згадує. Ось не раз чув, що лабухи районні поступалися обласним, тобто тим, що були в великих містах. Я не був у всіх райцентрах Тернопільської області, не чув повсюдно ресторанних музикантів, та й це було би щось з розряду надзвичайного, адже не було такої потреби. А ось за Бучач кажу так, як і було, таким лабухам міг би позаздрити не один обласний чи курортний ресторан. З висоти прожитого нині кожному, хто віддав частинку свого життя, своєї душі та праці для нас, акторів, хочу низесенько вклонитися. Пригадую, як замовив бучацьких лабухів пісню, яку любив співати тоді з Іваном Миколайчуком. Правда, мій побратим не знімався в цьому фільмі і не був з нами в Бучачі, а шкода, чи з Костем Степанковим. Кеть ми прийшла карта. Маракова. І всі разом, музиканти зі сцени, а ми із залу разом співали. Таке забути не можна. Бучач. Бучач номер один. І ось на останній сторінці в книжці написано. На 60-ліття Тернопільського... 50-річчя. А 60-ти? 50 років. 60 було. 60 з 58-го року. На 60-ліття Тернопільського музичного училища Петро Гас подарував своїй альма-матер найкрутіший майстровий баян 21-го століття «Юпітер». Уже кілька років на ньому грає юна зміна. Обдаровані українські діти, які не можуть собі дозволити купити таку розкіш. Вдячні учні знають про свого благодійника. Тож Юпітерові дали справедливе ім'я Петро, як колись давали імена подарованим церковним дзвоном – Іван, Павло чи Михайло. І по скриптум. А що ж буде далі? Дасть Бог, далі буде. Ну що ж, якщо хочеться так завершити нашу зустріч сьогоднішнього дня, це про те, що Петя, ти не раді облесливості, бо я не люблю це говорити так, але ну, прийшлося такий час, то я мушу сказати. Кожна людина має свій шлях і має свою історію. Ти її зробив сам. Зробив сам, але не без помочі Божої. Господь, ти завжди був вихований в християнській родині, сім'ї,
І це все в тебе з материним молоком, воно передалося тобі, і ти залишаєшся тим дійсно хорошим вірним і тим християнином благочестивого сімейства. Дуже приємно в тому, і хто тебе знає, наприклад, самі ближчі друзі, ми пишаємося тобою. Я не кажу, що гордимося, бо гордість – це і гріх, а от пишатися – це радіти в тому, що є такий Петро, це для нас є дуже великим. Я був хоч далеко від нашого краю, я завжди говорив ці слова, що я пишаюся. Тебе і там знають. Не то, що від мене там чи від Калинівка, але тебе знають набагато вищого ешелону земного життя люди, і про тебе вже там говорять. І нам це дуже радісно чути, що є така людина, особливо з нашого району. І ця історія, яка вже почалася писатися в книжках, не для того, щоб себе похвалити чи прославити себе, просто для того, для покоління майбутньому, щоб люди знали, бо тому що життя наше, скільки нам Бог назначив, ми цього не знаємо, але і рано чи пізно воно минеться, і ми перейдемо в друге життя. А покоління буде підростати, і воно повинно вчитися в тому прекрасному, в якій закладено оце саме в цій книжці. Тому-то хай Бог благословляє ці труди, які ви були всі прикладені до написання цієї книжки, і щоб воно було благословенним і повчальним для прийдешніх поколінь. Дякую, хлопці. Здоров'я, щастя, наснаги, миру, злагоди в сім'ях і нам всім на много її благі літа. Михайло, я дякую дуже тобі. Дякую за те, що ти в період пандемії достукався. Коли тобі було важко з кимось зв'язатися, то я знаходив через сусідів, через знайомих, і потім тобі віддзвонювали, де ти міг, з ким поїхав, зустрівся. Хто не хотів зустрічатися, бо коронавірус, то в телефонному режимі. І ми разом спільно десь такої півроку роботи було важкої, тому що, ну дивися, вже все є, тільки два райони нема, так? От тоді я вже включаю свою пару і шукаю. Найбільша проблема була з фотографіями. Ніхто ж тоді професійно. Я, до речі, знайшов Василя Бурму, який працював 62-го року фотографом в «Вільному житті», це найпопулярніша газета була. Він каже, я собі навіть уявити не міг, щоб газета дала лабухи. Це люди не пещені, не баловані. Я написав три томи з історії української естради, де одні фраєра, де одна еліта, але це мені дороже. Це цнотливе, цікаве, ніде не крадене, все оригінальне, вперше. Я думаю, що цього вже ніхто, жодна інша область не зробить, бо, ну, і оскільки ми перші, це цікаво завжди бути першим, а з кожним роком вже менше очевидців. А коли нема очевидців, народжується легенда. Дякую, хлопці, вам, всім лабухам, музикантам на Збручанського краю, бо тут є і Чинівці, тут є і Львів, тут є Франківська, Київ. Так, це не тільки скажімо, десь зациклюється на Бучичі чи на Тернополі. І це я хочу сказати, що от ми, як лабухи, українські пісні, українську культуру, ми є частинкою відновлення України. Так, ми це принесли все в своєму серці. Пісні Івасюка, пісні наших народні пісні, Михайле. Всі шлягери пройшли випробування ресторанами. Всі шляги ресторану. Я вам теж хочу, хлопці, подякувати, бо ви теж є частинкою цього дійства. Дякую. Знаєш, Петя, мені дуже приємно те, що ця частинка дійства, і не тільки наша тут, які ми зібралися, вона є великою часткою всього нашого району, які були причетні до цього великого дійства, дійсно несучи оцю культуру, цю пісенність, нові пісні і забуто старі для народу. Ми були завжди з народом. Ми завжди, бо весілля ціє народне. І співали те, що людям подобалося, і не тільки, і те, що нам передавалося від наших батьків, і ми це переносили, передавали, і це було дуже для нас повчальним і приємним. Хочу згадати в одному селі, це, напевно, тут в Золотопотіцькому напрямку,
не тільки на Костянтинівці, а десь тут, як то воно, за потоком туди, в яке там є село. Ну, одному із них. Ми тоді на весіллі якраз граємо, десь воно там було. Ми граємо, ну, а знаєте, тоді національні марші попробують заграти. Так, ну, ми це грали. Так, знаєте, дали. Ой, там на горі, з Січі йде. Дивіться, ну старші вже такі чоловіки, ну не дідуси. Ми не встидалися, ми глупили. А вони плачуть, розумієте, стали і чуть не марширують, розумієте. З таким не було підйомом таке. Вони тільки прийшли на весілля, то вони, ми, для них то ми вже були, все. Ой, на горі, там вже ну, чіжнуть. Що, які вони, та вони, я говорю, вони так на такому піднесенні були. Кожен собі згадав свою молодість, бо то вже були вже пожило. Кожен згадав свою оту поневоленість, які вони були виселені, де були в тюрмах, в тюрмах за те сиділи. А тут ми молоді і даємо той такий, їм згадали ото те все, що з ними було. Оце було приємно. І оця частка, я дуже теж дякую всім нам і кожному, що ми були причетні, і війшовши історію наших тих споменів і для нашого покоління. І я ще кілька секунд. Книжка надрукована в Чернівцях в видавництві «Букрек», яке друкує, вона дуже гарна і естетично, бо робив головний дизайнер Львівського форуму «Дизайн». І перші 15 книжок були відправлені прямо з друкарні в найбільші українські бібліотеки, в Інститут літературознавства, в Торгово-промислову палату, в бібліотеку Вернацького, ну, і подібне. Те, що першу книжку отримав Левко Дудковський, один з піонерів напрямку естрадного, і коли він глянув і набрав зразу Яна Петровича, табачника, якого вони дружать, там про Чернівці окрема тема, чернівецькі дуже дружні. І Ян сказав, передай Петрові, що ви поставили сотню пам'ятників, бо це справді. До речі, Ян Петрович хоче ще з Петром заграти разом, буде тільки він зараз лікується в Ізраїлі, приїде. Але коли Дудковський йому сказав, що цю книжку не встидно дарувати і Трампу, і Меркель, що вона такої якості і такого змісту, і каже Ян Петрович, ну прийде час і я, бо зараз навіть тяжко десь за кордон, і я її в руках буду тримати. І хочу закінчити словами, які сказав саме Ян Табашник. Лабухи, вон, і хлопці це якраз говорили, я хочу підсумувати. Лабухи – зберігачі культури. Я й тепер лабух, і не заперечую цього. Хто придумав, що це слово якесь образливе чи принизливе? Лабух від слова лабати, тобто грати. Так називають тих, хто смачно грає в кабаках. Ну і що? Люди чесно заробляють свій кусень хліба. Багато з них у професійному плані на голову вищі за теперішніх наших зірок. В лапках зірок. То спасибі, хлопці, що ви запросили нас. Ну і Бучачу, і всім лабухам Назбрученського краю привіт.